Доброго дня! Вас вітає юридична компанія «Приходько та партнери». Отримати земельну ділянку у власність – непроста процедура, яка потребує часу та зусиль. Якщо отримавши землю, є бажання використовувати її не за цільовим призначенням, потрібно це робити у законний спосіб. Багато землекористувачів задають собі питання, з чого почати та куди звертатися для того, щоб змінити цільове призначення землі. Про це більш детально зараз поговоримо. По-перше, куди звертатися? Чинний земельний кодекс України вказує, що рішення про зміну цільового призначення землі можуть приймати органи державної влади та органи місцевого самоврядування, які надавали дозвіл на відведення цієї земельної ділянки у користування або ж у власність. Змінити цільове призначення землі можна на підставі проєкту землеустрою. Тобто, потрібно звернутися до будь-якої землеупорядної організації, яка має право на проведення робіт з землеустрою з заявою про виготовлення проєкту. Відповідно до договору, який буде укладено з цією землеупорядною організацією, у вказаний термін повинен бути виготовлений проєкт землеустрою в електронній або ж паперовій формах. Далі необхідно затвердити цей проєкт землеустрою. Для цього вам потрібно звернутися в відповідні органи. Якщо ця земля знаходиться на території населеного пункту, то необхідно звертатися до органів місцевого самоврядування – це сільська, селищна або міська рада – з відповідним клопотанням. Якщо ж земля знаходиться за територією населеного пункту – до районної державної адміністрації, а якщо ж за межами села або міста, яке не входить до складу району, тоді до обласної державної адміністрації. Отже, для того, щоб змінити цільове призначення землі, власнику або ж землекористувачу цієї земельної ділянки необхідно вчинити такі дії. Перше, звернутися до землеупорядної організації з заявою про виготовлення проєкту землеустрою. Друге, отримавши проєкт землеустрою, необхідно звернутися до органів державної влади або ж органів місцевого самоврядування з письмовим клопотанням про затвердження цього проєкту землеустрою та зміну цільового призначення землі. І третє, потрібно звернутися з заявою до кадастрового реєстратора Держгеокадастру з заявою про внесення змін до відомостей про земельну ділянку. До заяви необхідно додати погоджений проєкт землеустрою. Далі кадастровий реєстратор має 14 днів для розгляду даної заяви та внесення змін до відомостей про вашу земельну ділянку або ж на відмову у внесенні. Відмову кадастрового реєстратора можна оскаржити в судовому порядку. Плата за надання послуги по внесенню змін до відомостей про земельну ділянку не сплачується. Якщо у вас виникають запитання або ж труднощі при зміні цільового призначення вашої земельної ділянки, звертайтеся в нашу компанію. Ми з радістю вам допоможемо.